Вислухають, порадять, заспокоять. У Дніпрі в дитячій лікарні відкрили четверту локацію простору для родин «Спільно». «Спільно» – це неформальна освіта та розвиваючі заняття для дітей і консультаційна та юридична підтримка для дорослих. В разі необхідності спеціалісти перенаправлять сім'ї у кризі до фахівців, допомоги в яких вони потребують. Тож, поки батьки вирішують нагальні питання, дитина може відвідати майстер-клас і чомусь навчитись. Наприклад, дізнатися, що таке міна безпека, поліпити чи помалювати. Всі послуги безкоштовні. Проєкт «Спільно» реалізується у Дніпрі благодійними організаціями у співпраці з дитячим фондом ООН «ЮНІСЕФ» для підтримки сімей з дітьми, які постраждали від війни. 14-річна Софія – переселенка зі Слов'янська. У медзакладі зараз на лікуванні, а паралельно ходить до дитячого простору «Спільно». Малює, ліпить і спілкується з психологом. Через війну, каже дівчина, всі знервовані і напружені, бо не знають, що станеться наступної миті. У кожного зараз є якісь проблеми. Кожен переживає, кожен усвідомлений в цій ситуації. І всім дуже важко. Я вважаю, що всім потрібна допомога психолога. Поради з питань, як заспокоїти себе, як триматися. Є якісь навіть там фізичні вправи, які вона мені розповідає, вправи на дихання, на заспокоєння. І вони дійсно працюють, мені допомагають. Психолог допоміг відволіктися і заспокоїтися і доньці Юлії. Вони з Марганця. Дівчинку 9 лютого поранили осколки від снарядів, якими російські окупанти вгатили по мирному місту. На місці, де 11-річна Серафима отримала рвану рану руки і поранення шиї, ще кілька днів була її кров. Нині дитина поступово оговтується, але на неї ще чекає операція на руці. Їй дуже подобається на індивідуальних занятиях знаходитися з Наталією, з психологом. Подобається займатися з Наталією і з Ольгою, виходить, грати в ігри різні. Навіть я присутствувала і в шахмати, і в шашки ми грали, нас учили. І ліпили ми, виходить, з воздушного пластиліна, причому ліпили лівою рукою. Всі. Щоб Серафіма не обиділася, ми всі працювали лівою рукою тільки. Права ручка пострадала, вона і працювати не може. Україна, давай слово таке складемо. Україна? Да. Давай. Давай ми це все молодець! Перша є! У дитячому просторі розраджують та займаються із дошкільнятами. Повторюють абетку, складають слова, малюють і дивляться мультики, які потім обговорюють. Обов'язковим є вивчення мінної безпеки, ну, різноманітна діяльність. Також це особистий простір дитини. Якщо дитина хоче усамітнитись, побути сама, зайнятися тим, чим вона хоче, будь ласка, ми не обмежимо в цьому. Ну, я, коротше, поіграла, або нічия буде, розумієш? Нічия. Проєкт «Спільно» – це частина програми дитячого фонду ООН для підтримки українців, які постраждали від війни. Мета – виявити та своєчасно відреагувати на потреби родин, які опинилися у складних життєвих обставинах, надати допомогу і в разі потреби перенаправити до інших фахівців. Наразі у Дніпрі 4 таких дитячих простори. Цей центр, що знаходиться в цій лікарні, він допоможе дітям просто відчути себе більш легше і побути в затишку, побути з нашими спеціалістами, які допоможуть ним психологічно, в першу чергу, і виявити певні ризики для того, щоб допомогти їх сім'ям вийти з складних життєвих обставин. Дитячі точки «Спільно» – це дружній простір до дитини. Сюди можуть прийти батьки для отримання консультацій, вирішення соціальних питань, юридичних питань, для отримання якісного перескерування. Дітки, у свою чергу, проводять тут весело час, відволікаються від війни та від своїх хвороб. Простори «Спільно» працюють по буднях. На відвідини можна попередньо записатися. Детальна інформація про графік роботи у соцмережах. Альона Вєтрова, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».